Сучасні бібліотеки – це не лише книгозбірні, це й інформаційні центри, і навіть ігрові майданчики, де можна і потримати книгу в руках, і зробити на комп'ютері уроки, і розважитися. У багатьох бібліотеках останнім часом все частіше проводяться міські культурні заходи. На базі центральної у нас діє хаб «Вільний простір», це таке окреме приміщення, де можна в затишній атмосфері, не відволікаючись, поспілкуватися з однодумцями, скористатися своїми гаджетами, пограти в настільні ігри і так далі. Тобто це такий простір розвитку для громади. У Кривому Розі півсотні бібліотек для дітей і дорослих. Жодна з них не припинила роботу в часи війни. Бібліотекарі запевняють, жива книга досі затребувана. Хоч і не такими темпами, як хотіли б, та навіть зараз поповнюється книжковий фонд. Зараз з'являється багато нових імен українських авторів. І знайомства з ними – справа часу, додають бібліотекарі. Батьки приходять і батьки хочуть, щоб діти читали. Читали не в електронному вигляді, а читали книжки, так скажемо, живі. Тому що батьки піклуються про зір дітей, тому що діти в основному в гаджетах і школа онлайн, тому що це все біля комп'ютерів. Тому батьки бажають, щоб був якийсь, щоб можна було десь якось відволіктися і прийти до бібліотеки. Найвідданіших представників професії сьогодні вітали у Палаці культури «Центральний». Від Юрія Вілкула передав поздоровлення бібліотекарям очільник Покровської райради. Вони залишаються на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Сьогодні вони не тільки працюють зі своїми відвідувачами, а також продовжують допомагати нашим Збройним силам України, волонтерять нашим переселенцям, мешканцям нашого району. З нагоди професійного свята представниць бібліотечної справи нагородили почесними грамотами. Святковий настрій забезпечили художні колективи Палацу культури «Центральний». Єрко Ноненко, Максим Пономарьов. Цей день.